Черкаському національному 2020 року. Дистанційна сесія в умовах карантину. Думки викладачів та студентів стосовно сесії загалом та корективів, внесених пандемією в проведення оцінки знань студентів. Державна екзаменаційна комісія незвична для себе умова. Про це все у сьогоднішньому випуску новин по Досвіта Ньюс. І з вами я, ведуча Бровченко Марія. Налаштувати добре налагоджений процес та інший лад колективу завжди важко. Як впорався з цим директор навчально-наукового інституту педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва Десятов Тимофій Михайлович, мав можливість поспілкуватися з ним наш кореспондент Майстренко Денис. Зараз я знаходжуся в кабінеті директора навчально-наукового інституту педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва Тимофія Михайловича Десятова. Ми маємо можливість задати кілька запитань. Вітаю, Тимофій Михайлович. Доброго дня. Ви як директор навчально-наукового інституту. Як вам вдалося організувати, підготувати навчання дистанційно? Це було нелегко, якщо казати відверто. Але нам, якщо порівнюватись з іншими структурними підрозділами нашого університету, тобто з іншими інститутами, було трошки краще. Чому? Бо ми готувалися до дистанційної освіти десь протягом, мабуть, років два. Ми проводили тренінги, ми запрошували фахівців, ми це вже пробували на кафедрі дошкільної освіти, ми запрошували експертів, які є фахівцями цієї справи. І, безумовно, частина викладачів і студентів практично були знайомими з цим. Ми тренували це студентам заочної форми навчання, студентам, які навчалися індивідуально. Тому цей наш досвід допоміг нам швидко перейти на навчання в онлайн-режимі. Як вам вдалося підтримувати позитивний настрій в колективі, незважаючи на всі труднощі, які відбуваються у нас в країні? У нас гарний колектив. Ми неодноразово, перш ніж реалізовувати навчання в онлайн-режимі, збиралися і на наших вчених радах, і на радах з обідочими кафедр, і в процесі індивідуальних консультацій. І намагались до такої, я би сказав, партнерської комунікації, як між викладачами, як викладацько-професорським складом, так і студентами. Я думаю, ми з самого початку взяли, так сказати, орієнтир, враховуючи в цілому ситуацію, яка склалась, на такий партнерський суб'єкт, суб'єктні такі відносини між професорсько-викладацьким складом і студентами. Тобто ця, я би сказав, емпатія між студентами і викладацьким складом, який формувався, дало нам можливість в повній мірі безболяче сформувати, по-перше, гарний такий настрій і спрямувати колектив в онлайн-режимі організувати навчальний процес. І сьогодні ми вже останній тиждень, як показують результати, навчальні результати наших студентів, то нам це вдалося. Не тільки навчальні, але і екзамени, захист кваліфікаційних робіт. Нам це вдалося. Питання, яке цікавить найбільше студентів, чи можлива заміна очного навчання на дистанційне в майбутньому? Скоріше всього, це буде комбіноване навчання, там, де треба нам буде використовувати технології дистанційного навчання, ми будемо використовувати. Ну, як, наприклад, студентами заочної форми навчання, або і студентами, які навчаються, будемо казати, за індивідуальним планом роботи. Тобто, щоб
або студенти, які тимчасово виїхали за кордон, так? Які не мають можливості, або інші причини, які не мають можливості навчатися стаціонарно. Ми будемо використовувати, але повністю замінити навчання на стаціонарі, на онлайн-режим, я вважаю, що це недоречно. І мені здається, це буде не в повній мірі відповідати тим стандартам і якості, яку ми хочемо бачити безпосередньо в процесі спілкування студентами віч на віч. Дякую вам за вашу відповідь. І вам дякую за інтерв'ю. Спасибі, що ви цікавилися і задавали такі, я би сказав, професійні і актуальні питання, які сьогодні турбують багато наших студентів. Початкова освіта є дуже важливою складовою у формуванні підростаючого покоління. Процес підготовки спеціалістів цієї професії завжди цікавий та різноманітний. Завідувач кафедри початкової освіти Шпак Валентина Павлівна розповіла про труднощі організації навчання саме майбутніх вчителів початкових класів. Я думаю, що навряд чи цю процедуру можна вважати складною, бо тут спрацьовує відома народна мудрість. Не було б щастя, якби нещастя не допомогло. Ідея налагодити дистанційне спілкування зі студентами, в принципі, виникла вже доволі давно, але вже так склалося, що ми всі швидко включилися в цей процес. І єдиним, мабуть, ускладненням, яке ми можемо тут констатувати на цьому етапі, це, мабуть, технічні певні нюанси. Бо не кожен, наприклад, студент має можливість такого доступу до інтернету, іноді ламається техніка, виходить з ладу. А взагалі це виявилося не так уже і складно, навіть цікаво. Поспілкувавшись за кадром, Валентина Павліна розповіла, чому в свій час обрала саме цю спеціальність. Зазначила, що всі безсонні ночі та купа написаних конспектів студентські роки не зрівняється з цією віддачею тепла та любові дітей. Тому рекомендую ставитися до вибору професій старанно. Саме цінне, що є в нашій діяльності, це вдячність наших учнів. Нашим студентам, майбутнім студентам, я безперечно хочу побажати вдалого вибору. Цей вибір пов'язаний з тим, що свого часу Григорій Савич Сковорода висловив ідею про сродну працю. Обираючи собі на перспективу професійну діяльність, треба подумати молоді про те, що вона повинна лягти безпосередньо біля серця. Якщо ви не любите цю професію, краще вибрати інший свій шлях у цьому житті. Ми можемо навчити наших студентів багато чого. Але є один, мабуть, момент, до якого не те, що ми не готові, ми просто не можемо це реалізувати. Ні за 4 роки навчання в бакалавраті, ні за 1,5 роки навчання в магістратурі ми не можемо навчити наших студентів любити дітей. З цим почуттям треба до нас приходити. І повірте, що ваші вихованці вам будуть дякувати за це. А зараз термінові новини з дистанційної сесії цього семестру. Кафедри початкової освіти розповіла, що під час онлайн-заняття студент забув про увімкнену камеру і займався своїми справами. Студент дуже емоційно відреагував на новину про початок дистанційного навчання. Спробували провести заняття в онлайн-режимі і показали нам результат. You say you love me. А то you crazy. Дехто студентів хотів дуже отримати хороші бали. Студенти дуже відповідально ставляться до навчання, але зазвичай хвилювання бере верх. Скільки це все відбувалося? Минут 10, 15, минут 5, 10, 5, 4, 5.
10:05 утра. Після послаблення карантину викладачі з великим бажанням повертались на роботу. Ми мали можливість спостерігати за реакцією студента на відбудований конкурс. It's the mind-boggling, eye-popping.